Вратарь! Друзі, ми продовжуємо наш наступний поєдинок. Екві та Шевроле грають між собою. Тож склади команд Екві 90-й. Ілія Щук, Дмитро, 7-й Бессонов Богдан, 1-й Васильєв Артем, 33-й Огороднік Олексій, 3-й Романюк Володимир і 17-й Яцишин Тарас. Не зовсім такий потужний, так би мовити, збір. Так, бачимо, немає замін. Одна лише заміна у Екві. У «Шевроле» із цим ситуація трохи краща. 6-й Вакулюк Сергій, 17-й Загребельний Станіслав, 21-й Лукаш Олександр, 1-й Марченко, Владислав, 9-й Роянов Микола, 33-й Усенко Андрій, 69-й Шалапута Владислав і 81-й Юрченко Сергій. Ось такий склад у команди «Шевроле». Подивимося, наскільки ось ця глибина складу сьогодні зіграє роль і допоможе команді «Шевроле». Удар, дуже непогано, прицільний удар. Голкіпер на місці. Бессонов. Віддає далі по флангу. Спроба перехопити м'яч. І вдається ця спроба. М'яч приходить до команди «Шевроле». Огороднік. Бессонов. Ну що ж, зараз втікав. Тікав від суперника Яцишин, але складно так на швидкості зманеврувати. Бессонов, хороша передача, здавалося б, трохи засильно і буквально на півкрока не встигає зараз Яцишин за цим пасом, аби дістати м'яч. Бессонов. Юрченко повертає назад. І вдається м'яч відібрати. Бессонов вперед. Яцишин залишає м'яч на Бессонова. Дуже високий пресинг від «Шевроле». Намагаються вони одразу ж на половині поля суперника їх накривати. Шалапута. Вводить м'яч. Хороша передача, але на випередження позиційно дуже вдало зіграв Романюк. Усенко. Усенко пробиває, блокується його удар. Ілія Щук одразу ж поспішає. Але тут дуже добре розігрують футболісти «Шевроле». Юрченко. Розіграє шаута. Усенко пробиває дуже добре. Дуже добре у верхній ближній кут. Пішов удар.
Голкіпер реагує і буде кутовий зараз для команди «Шевроле». Роянов, не точна передача від нього. Зараз буде контратака від Екві, Бессонов. Зміщення в центральну зону. Бессонов набирає швидкість. Запізно віддавав цю передачу. Суперник уже встиг накрити, повернутися. Дійсно, контратака стрімка не виходить. Удар в дальній кут. Поруч зі стійкою м'яч пролітає після цього удару від Яцишина. Дуже непогано. Передача по флангу. Усенко в один дотик. Лукаш. Передача на фланг. Дуже креативно і неординарно зіграв тут Усенко. В цьому епізоді м'яч залишається у межах поля, але, звісно, складно маневрувати на такому короткому, на такій короткій ділянці поля. Поперечна передача. Васильєв. Васильєв віддає передачу. Зараз може бути атака від Екві, але тут пройти не вдається. Яцишин. М'яч в межах поля, Усенко. Його удар з лівої, спроба в дальній кут пробити, але... М'яч летить повз ворота. Яцишин. Удар, вище воліт, летить м'яч. Пас у центральну зону. Трохи незручно було. Роянов до м'яча не дотягується. Бессонов готується вводити аут. Бессонов, його передача. Удар низом, м'яч виходить за межі поля. Скидка назад. Тут... Дається широко відкритись. Бессонов. Не прийшла його передача. Роянов. Роянов, класна передача, треба бити. І м'яч летить повз ворота. Буде кутовий удар зараз для «Шевроле». Роянов готується його виконати. Дається відбити. Яцишин. Ну і жовта картка тут для Лукаша. Ради.
Городник набирає він швидкість. Треба забити. Як же ж тут не розібралися зараз футболісти Екві. Супер нагода, аби забити перший м'яч у цій зустрічі. Городник, його простріл. Удар, рух, який сейв. Зараз вдається все ж м'яч зафіксувати. В цьому епізоді. Виходить м'яч в аут. Простріл. Шалапута на місці. Простріл тут. Перехоплення, порожні ворота. Екві з м'ячем, Ільящук, класно в один дотик, здавалося б, але якби трішки точніше в напрямку Яцишина, була б доволі непогана атака. Ну, зараз доволі рівна гра у нас. Тайм-аут беруть футболісти команди Екві. Жовта картка зараз для Усенка. Є штрафний удар. Команда Екві виконуватиме. Тарас Яцишин. Його удар лівою. Хороший дуже удар. І в стійку м'яч влучає. Зараз дуже близькими були Екві до того, аби забити. Хороше закидання. Скидка. Ільящук. Роянов. Городник. М'яке закидання в напрямку Ільящука, але засильно не встигає 90-й номер команди Екві за цим м'ячем. Раянов, скидка назад. Так,
Хороше закидання. Як же ж класно зараз м'яч лягав на ногу. Безсонов не зміг тут пробити. Залишається м'яч в межах поля. Дуже хороша передача під удар, але м'яч значно вище воліт летить. Яцишин. Яцишин, м'яч під лівою, пробиває. Дуже хороший момент у його виконанні. Щось там з модемом. Удар повз ворота летить м'яч. Саня дивився, він сказав, що там щось з модемом. Модем задній в окно. Безсонов. Він розіграє цей аут, Огородник. Хороша передача, Безсонов абсолютно сам, але пробиває по центру. І контратака. Контратака від «Шевроле». Не прийшла ця передача. Яцишин читає ідеально задом і намір суперників. Він заходив по Анідаску і настраював. Сказав, що в цьому проблем нема. Що це з модемом? Неточна передача. Юрченко завдає удару. Городник. Помилка при передачі. Розіграш аута. Юрченко. Продовження атаки команди «Шевроле». Не прийшла. Передача «Огородник». Вакулюк віддає передачу у центральну зону. Перезагружали. Раянов бере гру на себе, непогано. Гол! М'яч у воротах! Як же зараз вдається забити? «Шевроле» 1-0. Забиває. 1-0 стає рахунок. «Шевроле» все ж вдається забити. Безсонов, красиво. Прокидає в напрямку Ілліщука. Складнувата передача, і не вдається дістатися до м'яча у цій ситуації йому. Ну що ж, контратака від «Шевроле». Ілліщук м'яч зберігає в межах поля, але без подальшого просування вперед.
Раз. Виходить м'яч знову за межі поля і буде введення аута на користь команди Екві. Городнік. Хороша передача від нього проходить. Романюк. Романюк м'яч втрачає. От і відповідь від Шевроле. Бессонов. Там фол, пожалуйста, для краса. М'яч у «Шевроле» залишається. Лукаш в один дотик. Непогано. Прохід по флангу. Можна віддавати вже передачу. Спроба удару із гострого кута. Виходить м'яч за межі поля. Для закидання вперед вдається виграти Усенку цю верхову боротьбу. Треба бити. Немає удару. Це, друзі, ми йдемо на перерву 1-0 у першому таймі. «Шевроле» перемагає «Екві». Я
Що ж, друзі, другий тайм стартує, поєдинок між Екві та Шевроле. У нас рахунок після першої половини зустрічі 1-0. Нагадаю, що вдалося забити Юрченку з передачі Роянова. Поки єдиний м'яч у нашій зустрічі. Подивимося, чи вдасться Екві відігратися. Засильно прокидає м'яч собі на хід, загребельний. Бессонов. Бессонов з м'ячем. Грає на Ілліящука. Простріл на дальню, тут нікого нема. Не вдається. Завершити цю атаку прицільним ударом. М'яч вибито. Шевроле з м'ячем намагається вийти з-під цього пресингу, вийти на половину поля суперника. Роянов дуже непогано бере гру на себе. Складна передача. Не вдалося дотягнутися. Бессонов. Хороша передача на Яцишина. Яцишину прицільно пробити не вийшло. Ну що, може бути контратака зараз? Яцишин. Бессонов залишається, він із м'ячем. Бессонов віддає передачу назад. Екві трішки пригальмовують гру. Розпочинають зараз свою атаку. Яцишин. Хороше м'яке закидання, але... Романюк не пішов на цей пас. Можливо, дуже і дуже перспективну атаку зараз втратили футболісти Екві. Ну, зараз в простій ситуації віддали, подарували м'яч супернику. Скидка в центральну зону, Ілліящук. Закидання вперед, здавалося б, непогано по флангу, але м'яч покидає межі поля. Виходить він в аут. Яцишин. Яцишин обстукався із партнером. Хороше закидання в вільну зону, тут Бессонов, загубили його. І розіграш авто зараз для Шевроле. Як він намагається пресингувати їх на половині поля суперника, але їм це не вдається. Не вдається відібрати м'яч там. Відтак розпочинають атаку вже із своєї половини через введення цього ауту. Хороша скидка і треба забивати. Треба забивати такий момент. Юрченко опиняється на ударній позиції. Ні,
Виходить м'яч за межі поля. Романюк. Безсонов. Городнік. Безсонов залишається з м'ячем. Не прийшла його передача вперед. Класно, я це ще не розібрався. Хороша передача в вільну зону. Городнік. Пас у відповідь. Тут нікого нема. Здавалося б, хороша комбінація, але як м'яч перехопили. Романюк. Не вдається йому пройти суперника. І пас у вільну зону. Ударна позиція. Треба віддати передачу. В поперечку влучає м'яч після цього удару від Усенка. Яка ж відмінна контратака зараз проходить від «Шевроле», але забити не вдається. Огородник. Неточний пас. Роянов. Усенко, непогано. Скидка у відповідь на Усенка. Юрченко. Не вдається йому суперника ось так обіграти на цьому маневрі. Простріл порожні ворота. Ух, який сейв. Який класний сейв. Не пройшла ця передача. Ще один удар, він блокується. Ілліящук. Проходить передача далі. Огородник, Яцишин. В один дотик закидання на Ілліящука. Той на ударній позиції, але повз ворот. Ще одна швидка атака у виконанні команди «Шевроле». Поспішають вони розіграти кутовий удар. Що тут? Юрченко готується розігрувати аут. Його простріл тут. Яцишин на місці. Ілліящук. Просто подарунок. Подарунок супернику, але відмінно. Відмінно грає у воротах. Сьогодні голкіпер. На місці Васильєв. Кутовий. Кутовий удар. Зараз небезпека біля воріт Васильєва. Розстріл, вдається відбитися Екві, і, можливо, буде шанс на контратаку. Огороднік прокидає далі, але Яцишин не зміг зачепитися. Огороднік допрацьовує. Яцишин, передача під удар, Ілліящук не дотягується. Яцишин. Поэтому
Городник, ударна позиція і сейв, добивання. Подвійний сейв зараз. Дуже хороша якісна гра від Марченка. Ільящук. Городник. Удар в ближній кут, ще один сейв. Огородник. Удар, м'яч у воротах, 2-0. 2-0 стає рахунок таким чином. Шевроле зміцнює свою перевагу в цьому поєдинку. Некві поки що нічого не можуть зробити, аби зруйнувати оборону суперника і забити їм нарешті. Городник по флангу. Перехоплення і контратака. Усенко сам проти двох пробиває дуже непогано і кутовий. Роянов. Удар низом, ще один кутовий. Роянов. Лукаш. Його простріл, ух, який рикошет небезпечний, але вдається дотягнутися Васильєву в останній момент, викинути ногу і зробити сейв. Ще один порятунок від нього. Яцишин. Бессонов. Яцишин. На Бессонова дуже добре вони контролюють м'яч. Роянов перехоплює. Удар і стійка. Огородник. Хороша передача у фланг, є вільна зона. Передача назад. Ну що, штрафний для «Шевроле». Дуже хороший удар від Усенка. Потужно. Намагався поцілити в дальній кут. Але м'яч у ворота не залітає. Перехоплення.
Ілящук. Сам пробиває. Яцишин. Пробиває з-під захисника, з-під суперника, блокують його удар. Хороший, хороший удар з носка від Огородніка, все правильно. На місці голкіпер. Безсонов. Яцишин. Огородник залишається з м'ячем. Другий фол для Шевроле. І штрафний удар. Потенційно дуже хороша нагода зараз у Екві. Вибито м'яч вперед. Одне закидання. Безсонов. Поборовся із Марченком. Залітає все ж таки м'яч у ворота. 2-1. Екві. Відновлює паритет. Два один стає рахунок, і у нас останні 2,5 хвилини. Максимальна інтрига. Чи вдасться Екві зрівняти рахунок, а можливо і вирвати перемогу. Давайте подивимось. Юрченко, хороша передача. Ну тут розібрались. Просто ідеально. Юрченко, Роянов, 3-0. 3-1. Ось не так сталося. Як я говорив, навпаки, Шевроле свою перевагу зміцнили. І знову у нас різниця у 2 м'ячі, яку, як показує практика і наш сьогоднішній поєдинок, дуже складно буде відіграти. Марченко. Юрченко. Романюк. Третій фол для Шевроле. Перехоплення Марченко. Кутовий. Роянов. Юрченко. Влучає м'яч у стійку. Зараз Юрченко міг забивати 4-й м'яч. Давай назад, Коля, застанов. Огородник. Юрченко сам пробиває. Романюк блокує його удар. Яцишин. Перехоплення м'яча. Треба віддати передачу. В останній момент вдається Огородніку вибити.
Роянов. Удар в ближній кут. Невлучно. Городник. В бік виліт пробиває, але, друзі, 3-1. Рахунок це все. Шевроле перемагає Екві. Ти виходить на бюро, тому що я так собі. Я туди вийду, так.